У середу внаслідок сильного урагану в Одесі та області зносило дерева, які обривали дроти та падали на припарковані автомобілі. Також було зупинено рух низки трамвайних і тролейбусних маршрутів. Працівники комунальних служб звільняли від дерев, що впали дороги, трамвайні колії, автомагістралі, а також пішохідні доріжки. Ліквідація наслідків негоди триває. За минулого добу рятувальники 9 разів виїжджали на розпилення та прибирання повалених дерев внаслідок сильного вітру, з яких 6 разів у місто Одеса. Також негода завдала шкоди у СМТ Тарутине, СМТ Сарата та місті Южне. Сьогодні ліквідації було залучено 9 одиниць техніки ДСНС, 3 чоловіка особового складу. Постраждалих немає. Унаслідок грози, сильного дощу та пильової бурі в Одеській області без світла залишилось 28 населених пунктів Арцизького, Тарутинського та Саратського районів. Вітер зірвав дахи житлових будинків та обірвав електродроти. Повалені десятки дерев. Найбільше від негоди постраждали села Мирнопілля, Нова Іванівка, Молодове, Надія та Благодатне.